Это мой первый спорт в моей жизни, потому что как-то в молодости, в детстве не складывалось спортом. Поэтому це як-то була моя така маленька мечта. Мрія втілена в життя щодня мотивує Альбіну підкорювати ще більші дистанції, досягати кращих результатів. Понад 2 роки вона є призеркою і переможницею міжнародних змагань із скандинавської ходьби. В этом году мы в Днепропетровске участвовали, и я там, кстати, первое место заняла в своей возрастной категории. Это областные были соревнования. В Киеве были, но это тоже был Киевская область. Потом в Польше, конечно, мы были на чемпионате Европы. И вот готовимся к Кубку Украины в этом году в Киеве. Пані Ольга вперше взяла в руки ось такі палиці рік тому. Вона переселенка з Маріуполя. Жахіття, які довелося їй пережити, не відпускають жінку досі. Була так страшно, ви просто нічого не представляєте. Це було, це казалося, що це було не зі мною. Це я в кіно була, розумієте? Мені казалося, що я знімаюся в кіно. Такий був страх, страшний. Все тріщало. Даже не было в воздухе, воздух был такой, как вам сказать, серый такой, сам воздух, от этого пороха, от всего. Я помню, как это самое, люди, вообще, нигде воды не было. Люди бегали на речку за водой или где-нибудь колодец туда, чтобы воды набрать. А там, на нашей улице, было, стояло 2 поста. Если российские... Эти войска стоят на перекрестках, значит, можно было бежать, набрать воды. А так, если их нет, то все, уже стреляют. Почати життя спочатку жінка вирішила одразу, щойно перебралася з сім'єю до Кривого Рогу. Зараз, каже, немає вільної хвилини. З новими друзями опановує все нові хобі. Я думаю, ніколи ніяким ні спортом не займалася, нічого. Тут я взагалі... И на скандинавскую хожу, и на йогу, на мариупольскую хожу. Тут 3 раза в неделю у нас в мариупольском доме йога. И я хожу на йогу, хожу на скандинавскую, у меня все дни заняты. Зануритись у цей вид спорту багато бажаючих. Досвідчені діляться. На перший погляд, прості вправи допомагають позбутися важких думок, а заодно долучитися до здорового способу життя. Головний елемент екіпірування для скандинавської ходьби – ось такі спеціальні палиці, година заняття з якими заміняє повноцінне тренування у залі. Як і будь-який вид спорту, скандинавська ходьба має свої правила і техніку. Якщо ви хочете займатися скандинавською ходьбою, не шукайте спочатку палиці. Ви спочатку почніть, знайдіть тренера-інструктора. У нас своєобразні такі палиці, які, скажімо так, відрізняються від інших. У нас є отакий тімлячок, який надягається на ручку, як перчаточка. От. І ми надягаємо, бачите, пальчик у нас тут, і тут у нас... так плотненько до руки, і у нас виходить, що наша палиця, вона як продовження руки. І коли ми йдемо, у нас палиця йде назад, і ми її відпускаємо. І коли ми другий крок робимо, вона повертається до нас у руку. Від перших кроків з палицями в руках вулицями міста до визнання на міжнародних змаганнях. Пригадати історію клубу, поділитися власними досягненнями і пройти марафон дистанцією 1600 метрів у парку Гданцівський. Так клуб «Крок» відзначив своє 5-річчя. Найперші змагання, в яких клуб приймав участь, це ще був 2019 рік. Вони відбулися в місті Києві, в Міжгір'ї. Проходив перший в Україні етап Кубку світу. І там з нашого міста приймало 4 участь. І до міста приїхав один кубок. Наш Віталій Гула, один із засновників нашого клубу, якраз здобув кубок за 3-є місце у віковій категорії 40+. Ось це був такий... класний початок, тому що того року на п'єдесталі з хлопців стояли, мабуть, тільки європейці. Наш Віталій був з України.
Колись аматори, сьогодні досвідчені представники школи скандинавської ходьби. Цей вид спорту не має обмежень у статі, віці, фізичній підготовці. Користь може відчути кожен. В цьому 4 роки тому переконалася пані Ганна. Нині їй 69. Я себе погано почувала. Погано почувала, в мене була надмірна вага, в мене був постійний головний біль, в мене був інсульт. І дуже погано почувала себе, зустріла Наталію, нашу тренерку, з якою була знайома давно, і побачила, як вона гарно виглядає, як вона схудла. Кажу, як ти змінилась, що в тебе змінилось? Я займаюсь скандинавською ходьбою, і я вже інструктор, і в мене є група, і я тебе запрошую. І я прийшла до неї, і це була любов з першого погляду. Я стала себе набагато краще почувати, набагато краще. Я стала іншою людиною. У мене займається любов. Ми її так і називаємо любов, бо в неї не можна не закохатися. Така жінка з посмішкою, 79 років. Вона всі вправи виконують краще, ніж молоді. Ходьба трошечки в неї так, не дуже, але вона дуже старається. І коли приходиш сюди на тренувку чи там на якісь змагання, ви знаєте, як у другий мір, другий світ попадаєш. Душа якась становиться як у дитини, і відчуваєш себе як будто як позаду крила. І коли йдеш, не йдеш, а як літаєш. І оце під кінець тренування, на закінчення, вже так як спускаєшся на землю. Я всім раджу, приходьте займатися. Це не тільки спорт, оздоровлення, це спілкування, яке нам зараз дуже не вистачає. Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Постфактум.